Традиційно у переддень Святого Миколая у Смілі відбувся турнір з карате та шеєкемпо. Перемогу на татамі виборювали понад півсотні юних спортсменів. Змагання на першість міста Сміла організував на базі НВК «Лідер» спортклуб «Монарх». Ми проводимо першість міста Сміли з карате та шеєкемпо. До нас завітали гості з міста Черкас, команда «Мольфар» і з міста Ямполь Сумської області. Команда «Легіон». Це, як завжди, на свята Святого Миколая у нас в рамках першості міста проходить турнір «Перша сходинка». На першу сходинку у нас запрошуються діти, які прийшли займатися в цьому році, тобто вересні цього року. Тобто це нульові діти. На цих змаганнях вони учаться, як виходить на змагання, як вестися на змаганнях, які пояса коли одівати, ну, так далі. Тобто вони учаться поведінки на змаганнях. Ну, а Святий Миколай їм за це подарунки приносить і медалі. Результати, які вони показали, чи задоволені ви як тренер? Я задоволений дітьми, діти добре виступають. Ну, в принципі, у нас, крім першої сходинки, є діти, які вже давно займаються, виступають, також змагаються на цих змаганнях. Учасники, найстаршим з яких було лише 13, змагались відчайдушно. Спортивна боротьба була запеклою, адже перемоги прагнув кожен. Паринг сміливо вступали і дівчата. За своїх підопічних оболівали тренери. Більше того, вони підтримували дітей і давали настанови прямо під час бою. У найбільш напружені моменти емоції зашкалювали. Чи задоволені ви виступами? Напружена була боротьба, ми це бачили. Ну, чесно, это обоих моих спортсменов было, выступали, конечно, немножко переживаешь, стараешься одному подсказывать, молчать, другому нет, потом смотришь, что твой игрок начинаешь, тому уже подсказывать. Ну, очень классно, эмоции, конечно, зашкаливают. На этом паркете, который спортсмены выходили, они уже несколько раз участвовали, они чемпионы Украины, а здесь, увы, еще только новенькие, ну, пробуем. Чи не найбільше задоволення отримали ті, хто сьогодні змагався вперше? Кожного бою і кількістю набраних балів судді визначили призерів. Грамоти та медалі спортсменам вручали президент спортклубу «Монарх» Сергій Пітенко та начальник Смілянського міського відділу молоді та спорту Валентина Зборівська. Медалі були навіть за прагнення до перемоги, тож нагороди знайшли своїх володарів. Проте головне – той досвід, що цього дня отримали юні каратисти і ті перші сходинки, які вони здолали.